вітаю! 1 червня, перший день літа. Ура, ура, ура! Перший день літа і обіцяють спекотне таке літо. Подивимось. Ну, а тут вічні розмови, да? Так, ви чуєте, да? Оголошення. Це секунд. Так, друзі, я хотіла сьогодні купити абрикос. В сільпо абрикос коштує 139 гривень. І він мені не сподобався. А також я хотіла на базарчику подивитися. 130 гривень. Він мені теж не подобається. Тут на базарчику мілкий. Зараз піду подивлюсь на інший базарчик. Тут у нас ще є. Тут одні магазини і базарчики у нас. Отак от. Бачите, яке сонце сьогодні, 1 червня. От. А вчора був просто спокійний день. Зараз покажу вам, який вчора у нас був день. Останній день весни, 31 травня. І сьогодні і Трійця, і сьогодні День Києва. Всіх вітаю своїх глядачів. Ну і ми сьогодні вдома. Ми вирішили собі зробити домашній день. Я насмажила дерунів. Смачні вони у мене завжди, дерунчики. Дерунів насмажила ось так. І зробила салатик. Значить, капуста, огірок, редиска, зелень і лимонний сік. Ось такий. Ще не переклала в більш естетичну салатничку. Треба, це ж тільки зробила. До дерунів візьмемо сметанку з базару, фермерську. Ми вчора з Колею показували вам відео, як він розпаковочку робив. Да? От. Ну і все отак наготувала. Ну, півонії мої розквітли. Класно, класно і ще раз класно. Так, зараз буду виймати сметанку і будемо обідати. Ось такий день Києва в мене сьогодні вдома. І він домашній день. Ми нікуди не хотіли йти з Колею. Не хотіла купити в сільпо за 139 трішки прим'ятеньку. Так і не купила на базарі. Тут на базарі крупна, відбірна, гарна абрикоса за 250 гривень. Я не захотіла купувати. Полуниця теж щось дорога. Коротше, на цьому базарчику дорого. Почекаю ще з абрикосами. Оце так ідеш по вулиці, всі на тебе дивляться, як знаєте, на щось таке інопланетне. Все вдома зустрінемось. І, друзі, приходжу додому, листаю стрічку новин. І, значить, така інфа. Росія передумала робити удари по Києву. Тобто народ туди-сюди хилитають, знаєте. То вона буде робити, то вона не буде робити ці атаки. Ну, а ти, відповідно, плануй своє життя, як хочеш. Друзі, сьогодні в Києві, ну, зараз показано плюс 19, а коли я виходила з дому вранці на роботу, було плюс 11. Тобто, ну, настає літо і обіцяють все-таки останнім часом літо. Подивимось, що буде, що це за обіцянки. Чи буде у нас літо, друзі? Хочеться літа. Навіть якщо ти сидиш в Києві, да, і нікуди не плануєш їхати, все рівно хочеться літа, хоч в Києві на пляж вийти. Так, коротше, моїм півоніям 4 дні. Я їх придбала 29-го в п'ятницю. Ви пам'ятаєте, як я з бутонами додому йшла?
От, а це четвертий день, 29, 30, 31, перше. Сьогодні ж перше. І ви бачите, які вони? Ну, очам насолода взагалі. Буду отак сидіти, як грибочок, під цими шикарнючими квітами. От, друзі, 1 червня, перший день літа. Як же я чекала цього літа? А воно в мене якесь невдале буде, я так розумію, що нікуди ж не їдемо, так виходить, що скучний канал буде. Ви знаєте, я навіть хотіла по Україні поїхати, а потім передумала, щось мені не хочеться. Ні, ну якщо мене хтось би запросив безкоштовно, я б поїхала, да? А так, щось я зовсім не націлена і взагалі боюсь навіть виїздити з Києва. Я ж вам про це говорила, так? До речі, у мене сьогодні буде манікюр ввечері. От, піду на манікюрчик, зроблю, потім уже місяць буде скоро, як я ношу ці вії, щось вони невдалі в цей раз, повисипалося сильно. І теж буду робити ще вії. Уже, знаєте, подивилася інші відео, там, де я без вій. Мені зовсім не подобається, абсолютно. Я собі не подобаюсь без вій. Як я раніше оце мазюкала, не знаю. От колись були в мене, да, 18-20 років такі довгі вії, і я ото ленінградською туш'ю їх фіть. Правда, це було дуже-дуже довго. І такий макіяж займав майже годину. Оці рісниці, штукатурку накласти товсто-товсто, потім тіні. По молодому обличчю воно ж красиво так було. От, а потім дійшла до того, що вже от роблю собі ось вії і вважаю, що це дійсно вихід. Воно хоч трішки обличчя якось, знаєте, і молодше, і красивше, і модніше. Що я вам хочу сказати, друзі? У мене така професія, що я повинна виглядати добре. Коли ми проходимо один раз на 5 років курси, як і лікарі теж такі курси проходять, то у нас там є такий предмет театральна педагогіка. От, і там деякі меседжі такі чудові я почула. Дійсно, що викладач, він як актор. Ти ж не можеш стояти перед аудиторією і бубніти щось собі під ніс. У тебе повинна бути зовнішність, одяг, смак естетичний. На тобі повинні бути гарні прикраси. У тебе повинні бути і манікюр, і вії, і все. Крім того, що професійні дані в тебе мають бути, і дикція гарна, і мова красива, для того, щоб ти міг володіти аудиторією, розумієте? А не, такого не буває, що ти, учитель якийсь або викладач, стане і буде підніс щось собі говорити, і все, і, значить, увага буде 100%. Ні, зараз такі діти, таке покоління, що їх не зацікавиш просто так, і це треба, клоуном не клоуном, акробатом не акробатом, укротителем тигрів не укротителем, кимось таким середньоарифметичним ти маєш бути для того, щоб зайти і провести заняття. Да. Так що є над чим подумати, друзі. Оце в мене сьогодні знову спокійний день. Ви знаєте, пішла після тої напруги шаленої. По-перше, я обезсилена, в мене немає сил, я безсильна. І оце в мене такі дні пішли, знаєте, спокійні. І можна вже і поспати на вихідних, і розслабитись. Знаєте, як то кажуть, інстинкт самозбереження. Він дуже потрібний, тому що
після шаленої напруги в тебе повинно бути затишок на душі і взагалі. Тому у мене навіть вдома ніхто голосно не розмовляє. Знаючи, що я настраждалася за весь навчальний рік, у мене тихенько все вдома розмовляють. Тому що відбиток професії все-таки існує на людині. Да? Так з вами поболтала сьогодні. Оце ж ще хотіла з вами обсудити таку тему, як проїзд у транспорті. Оце вже хочуть зробити дорожче, ніж в деяких європейських містах. Одноразова поїздка буде 30 гривень. Будуть пропонувати якісь проїзні за 4 тисячі чимось, 4500 чи щось таке. Друзі, це несусвітне явище для Києва, тому що завжди у Києві був проїзд адекватний. Розумієте, ми коли були у Львові в минулому році, то там 20 гривень був проїзд, зараз 30 гривень проїзд у Львові. А у нас ці всі роки 8 гривень проїзд метро, 8 гривень автобус, 8 гривень трамвай, тролейбус, фунікульор. Це все було 8 гривень. Маршрутки зараз підняли ціну, були 15, зараз 20. Звичайно, що людям пенсійного віку хвилюватися не потрібно. Міська програма передбачає цю пільгу зберегти для людей пенсійного віку, які зареєстровані в Києві. Це безкоштовний проїзд на усіх видах транспорту за карткою киянина. Що дуже-дуже зручно, до речі. Катайся хоч весь день, да? Але, такі зміни всякі, вони неминучі, і воно, знаєте, що транспорт не окупається. Тому введуть отакі тарифи кусючі і дуже кусючі. Подивимось, що буде. Подивимось. Вони ж хотіли запитати киян. Гостям столиці буде незручно, я так думаю, сплачувати. Будуть ламати голову, який квиток взяти. Як знаєте, десь у Європі ламають люди голову, що там натиснути в тому банкоматі, що там, як там. Оце таке і у нас буде. Я вам хочу сказати, що коли ми з Миколою були в 24-му році в Будапешті, ми нічого там голову не ламали, нічого не робили. Тоді, в 24-му році, був проїзд для українців безкоштовний. І ми на транспорті їхали безкоштовно. У Будапешті. Єдине, що ми метро не спробували в Будапешті. Кажу, Коля, може зганяємо в Будапешт? А Коля каже, та це ж літо, жарко. Кудись їхати – це жарко, отак линдати по місту. Це літо, це морський відпочинок має бути. А куди поїдеш? В Болгарію? Не хочеться в ту Болгарію їхати. В Албанію – це дуже далеко, дуже далеко. Хорватія, Чорногорія. Треба бути фанатом Балкан, щоб розглядати напрямки ці. Я якось не дуже. Я ж кажу, якщо б мене запросив хтось там безкоштовно, спонсор такий в мене з'явився, може би поїхала, але це під великим питанням. Тому що літо, що чекати від цього літа, я не знаю, друзі. Пишіть свої думки. Думаю, ми скоро зустрінемось. Ходіть здорові, бережіть себе. Саме головне – це здоров'я. Тут уже точно. Точно. Ходіть здорові. І до зустрічі на каналі. Па-па!